На Чернігівщині сталася масштабна пожежа. 2 лютого в місті Остерщево у Козелецькому районі згоріло адміністративне приміщення, магазин та вантажівка. Про пожежу до управління ДСНС в області повідомили мешканці сусідніх будинків. Вогнеборці відразу виїхали на місце події. Загалом на місці пожежі було залучено 19 чоловік особового складу та 4 пожежних автоцистерни. Пожежу ліквідували за 5 годин. Вогонь знищив покрівлю та перекриття над адміністративним приміщенням і торгівельним залом магазину. Пошкодив стіни, знищив товар. Причини загоряння наразі встановлюють. Основна версія – це підпал.